Все, що ми робимо, говорить про нас і за нас. Тож, без перебільшення можна стверджувати, що наша робота, творчість, захоплення є портретом нашого життя. Саме так склалась доля у Олександра Сергійовича Гордієвича – фотожурналіста, фотохудожника, фотолітописця. Створені ним портрети видатних осіб і простих смертних спершу наповнюють стрічку новин, потім займають найважливіше місце в архівах відзнятих персон і нарешті осідають у вигляді офіційного фото в енциклопедіях і довідниках. Сьогодні фото самого Гордієвича продовжує цей ряд портретів видатних українців. Знаєте, хочу від себе сказати, що це фотограф від Бога. Людина, яка, ну, один з найкращих фотографів не тільки в Україні, на мою думку. Довгих років життя в мирній, переможній Україні. Ось, і хочу вам подякувати, що ви все ж таки обрали нашу виставкову залу для своєї, скажімо так, ювілейної виставки. Як назвати цей жанр, в якому працює Олександр Сергійович? Тому що він не фотограф. Це визначення до нього не потрібно навіть застосовувати. Він, можна сказати, він фотохудожник, він фотороманіст навіть, тому що кожне його фото за собою несе, веде сюжет. Є таке, кажуть люди, немає незамінимих людей. Є таке поняття хибне далеко, тому що незамінимі люди є. Один з них – це Олександр Сергійович Гордієвич. Я хочу, щоб він жив до 119 років за єврейським звичаєм. І щоб ми могли ще його бачити і зустрічати на одній і такій виставці. За честь, якщо хтось мене поправить, якщо не так, я вважаю себе другом Сергійовича багато років. І більше того, я вважаю себе одним з учнів Олександра Сергійовича. На жаль, ці загальні депрофесіоналізації, яка відбувається, падіння професіоналізму кругом, і в журналістиці теж, на жаль, ви всі знаєте, дуже серйозно, і в фотожурналістиці теж. Подивися ілюстрації на сайтах, на виданнях. Ну так, ну є картинка, можна скласти уявлення, а що ця картинка мала глибший смисл. Якусь символіку фактично втрачено. Це те, що ми завжди дотримували. Чи це фотографія? Це має бути фотографія з такого рівня, вони йшли в газетах тоді. Хочу сказати, що ми дуже багато років, десятиліття разом від'їздили по всій Вінницькій області, презентуючи нашу серію книг «Моя Вінниччина». І коли в бус заходили троє – Гордієвич, Вітковський, Камінюк, я заходила і говорила: «О, зайчки мої, всі на місці». Вони всі сміялися, говорили, да, всі. А було так, що я ще не встигаю зайти, вони сидять і говорять: «Зайчики вже всі на місці». Але справа не про це, справа про прекрасну людину, про прекрасного друга, про надзвичайного творця, який вміє так відобразити на світлині історію людини, птахи. Ми видавали книгу про синичок. Я коли її дивилася, мене просто, знаєте, я не могла зрозуміти, як Олександр Сергійович міг, ну, якби, цих синичок побачити, їх сфоткати, відчути їхнє життя, таке дихання, приблизити їх до себе. Це тільки міг Гордієвич. Саш, я тебе дуже люблю. Ти глиба, ти, знаєте, чоловічище своєї творчості, в собі, відношені до людей, відношені до тих, хто тебе оточує. Ти надзвичайний. Живи, твори, дерзай, обіймай життя, і нехай все, що ти сьогодні залишаєш для нашої історії, буде тобі просто в кайф. Люблю тебе, люблю тебе. Подивися на Богдана Стук, як він з глибини виглядає. Подивися любий портрет, і це характер. От Світлана Михайлівна говорила за цих синечок. Ну, пташка собі, пташка. А кажуть, що треба ходити, і це Олександр Сергійович робить, і ловить миті неповторні. І він фіксує ту мить. От ми і зараз бачимо.
А можна, якщо бути майстром, то можна сидіти вдома. От він сидів на балконі, приманив цих синичок, вони до нього звикли. І ото театр синичок, а там перша, і я, вона так, та синичка так захоплена, я назвав Іван Козловський. В руках майстра синичка може бути творчим зробленим. Ви в цьому все переконаєте. Вітаю тебе. Дякую. У кожного свої спогади про нинішнього винуватця нашої зустрічі Олександра Сергійовича. У мене вони такі. В 75-му році я приїхав з Львова на роботу молодим журналістом, молодим спеціалістом. І через якийсь час дізнався, потім познайомився з Олександром Сергійовичем. Щодо робіт, я скажу, що у 2015 році я купив собі ноутбук і потім вже почав бачити фотографії. І я не думаю, що я щось таке чинив неправомірне, але немало фотографій. Я із Фейсбука приватно відправляв своїм однокурсникам, друзям, колегам. То я бажаю вам, Олександру Сергійовичу, успіхів, життєвої довгої дороги, довгих літ, щастя вам. Ну і щоб ви і далі ходили на каву, бо, як кажуть поляки, кава мусі бити. Знаєте, друзі, у нас на Вінниччині є така найвища відзнака, яка звучить так. Заслуги перед Вінниччиною. Минулого року я подав на Гордієвича, зробив подання на присвоєння заслуги перед Вінниччиною. Тому що заслуги перед Вінниччиною нагорода дає за те, що є людина за своє життя зробила щось таке, що можна помацати, побачити, яке живе у віках, яке і завтра, і післязавтра, і на багато років вперед. І здав. Зробив все так, як по положенню поведу. Отримую висновок. Попросив мене запросити на комісію, з головою комісії, щоб я розказав більш детально. Про те, що я написав. Все добре буде. Появляється цей висновок їхній цієї комісії, і Гордієвича там немає. Виявляється, що я не мав права подавати, ніхто мені про це не сказав. Тому, коли ми сьогодні будемо робити фотозвіт про сьогоднішнє оце наше зібрання, я думаю, давайте колективним звернемося до громадської ради. Вінницької обласної ради, щоб громадська рада подала нарешті. Ми документи відготуємо Олександра Сергійовича, тому що одна книжка Вінниччина, серія книжок Вінниччина, які видаються вже там десь багато десятків років з його фотознімками, з ілюстраціями. Це вже заслуга. Тому що нас не буде, оце все буде жити. Ви згодні всі? Так. Іде, я до слова запрошую людей, які робили цей альбом. Це Віктор Гораш і Ігор Петровський. Ми будемо коротенько. Мало хто з вас нас знає, але ми зробили. За Олександра Сергійовича скажу, коротко, це майстер, але з цим майстром дуже важко працювати. Ви всі говорили дуже гарно, але працювати дуже важко. Він буде робити так, як він схоче. Він буде день, два, але доки не зробить. Можливо, так має працювати майстер. Регулярно зустрічаємось на каву, спілкуємось. І під час однієї з таких зустрічей я його запитав, а ти був в Ясах? Він каже, а що це за місто? Ну я кажу, ну недалеко від Вінниці, 309 кілометрів. Один день можна туди назад. Я кажу, колись за один день туди назад їздив, місто дуже гарне. В місті понад 100 церквів. В місті 100 церквів і 10 монастирів. Це скажу, що Румунія? Ну, Румунія, так. Ну, місто дійсно намовлене, надзвичайно цікаве. І я кажу, а чи є бажання поїхати і в історію внести це місто своїми фотографіями? Він каже, з задоволенням. І ось на уікенд я, Олександр Сергійович, я мав передано ось Ткаченко, сіли. І ось одна із робіт, палац короля Румунії Фердинанда, колись Яси, це була його резиденція, цей палац, сьогодні це палац культури, де є кілька музеїв.
ось результат цієї поїздки. Але я хочу задати запитання, наприклад, вам. Як ви думаєте, скільки в день міг би пройти Олександр Сергійович, щоб зробити таку фотосесію в місті? Слухаю ваше варіант. 15 кілометрів. 15, ще. 23. 18 кілометрів 100 метрів в день. Він находив, ну, в інші дні, ну, мається на увазі, що ви можете собі уявити, протоптати, ну, це з зупинками, з обідами, кавою і так далі. Короткими. Короткими. Але ми дійсно обійшли самі пам'ятні місця Яс, і я помітив таку річ. Як, наприклад, ця робота. Він каже, потрібно, я від вас відійду, мені потрібно піймати, коли ще не темно, і коли можна от всі ці фарби зберегти, і небо, щоб було таким. І він, бачите, ось такий момент спіймав. Тому я бажаю, Олександр Сергійович, творчих успіхів, цікавих мандрівок, щоб ми всі раділи з того, що бачимо. Я вражений, я думаю, як і всі тут присутні, всі ваші друзі. Тому успіхів, все саме найкращого і всіх вітаю. Ми дамо коротеньке слово Сергію Гальчаку, доктору наук. Тобто він має нагороду для Олександра. Я визнаю нашого шановного, шановну особистість не один десяток років. Ще коли працював в газеті «Комсомольське плем'я», захопився його фотомайстерністю, і він навіть теж, я теж пробував дещо так фотографувати, він мене вчив. О, і хочу ще сказати, що в нього майстерність кожним роком зростає, зростає, зростає. Тут звучало слово, що він майстер від Бога. Я хочу сказати більше. Він справжній Бог такої художньої фотожурналістики. І в цьому сумніву немає. Подивіться, який його фотограф. Він людина творча, неординарна в багато в такому творчому багатовимірному вимірі. Він і, можна сказати, і художник-романіст, як вже було сказано, він і новеліст, але він, фотографуючи, карбуючи таку мить, таку мить, він ще і робить велику справу внесок краєзнавства. Краєзнавства. І враховуючи його досягнення, у травні місяці, 15 травня, правління нашої обласної організації, яку я очолюю, вирішили його удостоїти почесної грамоти. Але так складалася доля, що він десь захопився синичками у гарних спідничках, і десь його не було. Не було, не було, не бачились, не пересікалися. І нагорода його шукала півроку, нарешті знайшла. Що тут написано? Почесна грамота. Нагороджується Олександр Гордієвич, знаний краєзнавець Поділля, за вагомий внесок у розвиток краєзнавства на теренах Вінниччини. Архітектор і фотохудожник якось співпадали шляхи. Але прийшовши спілку письменників, мабуть, друга людина після голови, з якою я познайомився, це був Саша. Ви подивіться на ці його твори. Ці твори зроблені письменниками. Чому? От серія «Сажотруса», серія «Вдови». Тут кілька тільки фотографій. Я бачив десятки з цих серіалів. Це розповідь про події в житті людини. «Сажотруса», Ужгород, Мукачево, Закарпаття. «Вдови» Вінниччина в основному. Да? Як художник з художником, я не можу не відмітити значне, чисто теоретичне навіть, знання композиції. Кожна ця фотографія, яка перед вами, це чудо, народжене людиною. Бо, подивіться, два великих, великі роботи – «Карпати» і отам на
майже на полу стоїть Йосафатова долина. Чому мені близькі ці фотографії, бо я їх розмістив у своїй книзі. Але багато плановість, кілька візуальний ряд, не один, а кілька їх. Перший, другий, третій план. Це говорить про талант і композиційну майстерність митця. І коли я видавав третій том оцей книги «Ава Вінниця», «Будь благословенна Вінниця», це третій том, який мав назву «Люди як кораблі». І в цей том не міг не потрапити Олександр. І не просто потрапити, писав про нього там невеличке есе, а й своєю вкладкою. І мені дуже приємно, що сьогодні на цій ретроспективній виставці більшість з цих його творів, які розміщені в цій книжці, розміщені тут на стінах. Тому я знаходжусь в цьому середовищі, як в рідному середовищі. Дякую. Мені хочеться сказати, от як назвати ось цей захід, дивлячись на ці прекрасні картини, фотокартини, оця майстерність, я б назвала «Спинися, мить, бо ти прекрасна». І ну от, задумувавши подих, стаєш, зупиняєшся біля кожної картини. Подивися на оцей вдів, мурашки побічки пробігають. Це все. Це ціла епопея. Це ціла епоха. Подивитися на того вуйка Василя. Ну це ж класичний вуйко. Ну де? Подивитися на того з гармошкою, чоловіка з гармошкою. Ну, а на того хлопчину. Ось подивіться на тих хлопців. Хлопець там на все село. Ну яка красота. І оце кожна картина, можна сказати, це твір. Це самостійний художній твір. Це ціла епоха. Я Олександра Сергійовича знаю кілька років, не дуже довго. Ми познайомились на спільних подіях, на спілці художників, власне. Він ходив, знімав, робив дуже класні фотки. Трошки мене знімав інколи, мені дуже подобались його портрети. У нас багато спільних поглядів. І якось ти, коли спілкуєшся з ним, навіть зовсім не відчуваєш ні різниці в віці, нічого, абсолютно на одній хвилі. Я вам дуже дякую за нашу плідну співпрацю. Я сподіваюся, що я колись на відповідь зроблю ваш портрет, тому що ви дуже... У вас характерне обличчя, завжди дивлюся, думаю, треба написати. Коли ми збираємося на якусь презентацію, то перше питання, яке звучить, це чи їде Гордієвич? А Гордієвич є, чи Гордієвич був, чи немає Гордієвича? Так що, Олександр Сергійович, щоб ви ще чули оце, що чи буде Гордієвич, чи є Гордієвич, і ми просимо Гордієвича ще багато-багато років. А поки що одна з таких жінок і директорів музею Надія Слободянюк. І ті люди, які приїхали з нами, теж захотіли побувати на цій виставці. Виставці не просто художника, виставки людини з великої букви. І я би так назвала людини поза об'єктивом. Але ми бачимо цю людину разом через об'єктив, через ваші роботи. Знаю, ви для мене як лікар людських душ. Коли мені десь там щось на душі трошечки не так, не з тієї сторони вітер дує, повіє на мене, я відкриваю вашу сторінку і дивлюсь на фотографії якраз природи. Коли ви фотографуєте природу, от в той момент я відпочиваю, я забуваюся про все. Мені стає дуже легко. Таке враження, що я поговорила десь годину-дві з дуже гарним психологом, який мене і зрозумів, і поспівчував, і вилікував, і не знаю, дав сили,
І в мене крила починають рости. Я хочу писати, я хочу малювати, я хочу жити. Я перш за все хочу уточнити, що я все життя в одній професії, починаючи з 17 років. Я почав в одній районній газеті 2 роки, це в Закарпатті, потім в другій, із Мукачева, де переїхав у Вінницю. Хоч моя батьківщина не Закарпаття, це теж прошу пам'ятати, бо мені кажуть, що я закарпатець. Ні, я там виріс. Але моя батьківщина – це Славута Хмельницької області. А родинна хата наша в Кривині – це рядом з Нітішиним. Так? Це деталі такі. Розумієте, і ще одне. Я не… Да, я член спілки фотохудожників, багато робіт, які нормально лягають у розуміння високої фотографії, але я перш за все фотожурналіст. Це мені було завжди цікаво, і в нинішній день мені цікаво. Я знаю, як робити, я знаю багато тонкощів цієї роботи. Крімо, колись у мене було завдання, Москва запросила, щоб зробити фотонарис про токаря заводу імені Малишева. Що цей завод робить, ви знаєте, так? Там. Це радянський час. Завод абсолютно закритий. Я приїжджаю, знаходжу його, ну, з допомогою колеги, який працював по Харківській області, що ним було не дуже приємно сприйнято те, що я з Вінниці їду у Харків робити матеріали в інтерв'ю. Я зумів пробитися на територію заводу. Мене секретар парткому провів до спецвідділу і навіть не зайшов. Я переконав, я таки зробив один сюжет на території заводу, а потім буквально за 2 дні, дуже з тисячі строків, я зміг зробити той матеріал, який був потрібен. Це деталь до того, що це не значить фотокора такий, як показують часто в кіно, бігає, там, щелкає фотоапаратом. Це зовсім не так, зовсім не так. Це в більшості випадків це складно. От. Але ти не маєш права, скажімо, з відрядження, особливо, як у мене було багато відряджень по всій Україні, ти не маєш права приїхати з відрядження, не зробивши хороший матеріал. Для того тебе і посилають кудись, щоб ти зробив хороший матеріал. А вже, скажімо, питання композиції, світла, це все те, що ти у своїй журналістській роботі прагнеш, щоб воно виглядало класно. Не просто як факт зафіксувати, щоб воно виглядало. От скажімо, та робота, оцих 2 знімки уже розвився Жотрусів, це серія з 50 знімків. Але це задоволення. Розумієте? Я радий, що я займався тією справою, яку я люблю, любив і люблю. І ще сподіваюся, що я трошки щось зроблю, бо ще хочеться зробити. Чорті знімки Франції, бачите? У нас була година до відправки вже додому, година на північному вокзалі Парижа, звідти відправка, а рядом Монмартр. Секретар, собор, у нас година. Це треба було бігом туди, подивитися панораму і бігом, і назад. І оце, от його, біжиш, і оце на ходу. Ще у мене кілька є знімків, буквально з того бігу. Але я задоволений ним. Дякую дуже друзям, які мене взяли в свою компанію. Багато приємно, цікаво. Я це справді дуже цікаве місто. Знімати там легко, тому що мало хто реагує. Мені завжди цікаві люди. Мене не цікавить оболонка. Оболонка. Оболонка – це заслуга не кожного з нас, це заслуга наших батьків. І просто показувати оболонку потрібні емоції показувати, якщо вони є. Такого знімка Стельмаха. Можете пошукати знімки Стельмаха, їх взагалі там мало. Нема такого знімка, де є, де є це вираз, це рухи. Чи оці. Чорногуз сказав, коли ми
відкривали книжкові магазини у Кардалівці, так? Що цей знімок буде в нього на могилі. Книжок 10, не менше, саме цей знімок. В різних варіантах. В такому, в крупнішому і так далі. От. За цей портрет я в журналі, в газеті «Урядовий кур'єр» першу премію обережу в конкурсі. Я роблю те, що мені подобається, і, здається, я трошки щось вмію.